Інспекції з питань благоустрою кажуть, вони розпочали перевірку із житлового масиву «Парус», тож звідси і стартував процес ліквідації незаконних будівель. Першим під знесення потрапив центр шиномонтажу. На думку чиновників, підприємець незаконно встановив навіс біля своєї будівлі. Оскільки власник прибудови самостійно не став її розбирати, за справу взялося спеціальне комунальне підприємство – управління контролю за благоустроєм міста. Аби їм не заважали, пильнує інше комунальне підприємство – муніципальна варта. Законність демонтажу у самих демонтажників сумніву не викликає, тож діють швидко та рішуче. Міськрада ніколи не зносить приватну власність. Якщо починається демонтаж якогось об'єкту, то це 100% гарантія, що цей об'єкт приватної власності немає. Однак з такою думкою не погодився адвокат, який приїхав захищати інтереси власника. На його думку, знесення прибудови незаконне. Усі необхідні документи у підприємця є, а демонтажники взагалі помилилися адресою. Горсовета вказана адреса Набережно-Заводська 110. Даний об'єкт недвіжимості я можу от дати вам сфотографувати як журналістам, да? Експлікацію, посмотрите. Даний об'єкт. Это набережная Заводская 106. Вот этот навес они на данный момент незаконно сносят. Аби протистояти демонтажу, адвокат викликав патрульну поліцію. Конструкція, навіс, споруда. То есть получается адрес, который вот этот вы считаете, что 110, да, номер? Согласно рішення, да. Самотужки розібратися у перипетіях з адресами поліцейські не змогли. Викликали на допомогу слідчо-оперативну групу. Тут офіційний адрес є 106. Тут офіційний 106. По два ГІСу поділили вони. Все вірно, 106. У вас 110 адрес. Ну а 110 – це вон далі адрес. В районі будинку 110. Але поки правоохоронці намагалися розібратися у ситуації, від навісу майже нічого не залишилось. Тож подальше протистояння між підприємцем та міською владою перейшло виключно у юридичну сферу. Сергій Філіпов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.